Начальника корупціонера одного з районних відділів поліції відпустили під заставу. 28 листопада Служба безпеки України у співпраці з прокуратурою викрили правоохоронця на систематичних хабарях. Начальник відділу поліції вимагав та одержав усього понад 2000 доларів США неправомірної вигоди за безперешкодне переправлення територією району незаконно видобутого у сусідній області каміння бурштину. Горе-поліцейський щоразу отримував хабар за те, що дозволяв перевозити незаконно видобутий камінь територією району. Вартість таких послуг полковник оцінював у 150 американських доларів за кожен автомобіль із нелегальним вантажем. Чоловіка затримали та обрали йому запобіжний захід – тримання під вартою 2 місяці з можливістю внесення застави у 150 тисяч гривень. І підозрюваний знайшов гроші. Після того, як підозрюваний сплатив необхідні кошти, на сьогоднішній день він перебуває під домашнім арештом з обов'язком носити електронний браслет. Суд відсторонив полковника від займаної посади.